помічник президента Володимира Зеленського з міжнародних питань Андрій Єрмак заявив, що місцеві вибори на непідконтрольних територіях Донбасу відбудуться у жовтні цього року. За його словами, Україна може вийти на наступну зустріч в нормандському форматі з новим пакетом домовленостей, серед них буде пункт про вибори. При цьому радник президента підкреслив, що на переговорах йдеться тільки про вибори після отримання Україною контролю над кордоном з Росією. Ну, це короткий варіант, тобто мається на увазі все, що говорив Зеленський, що зброю здати, ну, тобто розумієте, я не хочу час, дуже велика критика цього. Кажуть, що, ну, як це, навіть якщо буде кордон, от що там буде контроль, але люди, вони ж немає оцієї детоксикація Росією, тобто десепаратизація. Десепаратизація. От що ви про це думаєте? Будь ласка, коротко, бо ще одна тема. Неможливо провести вибори ні в жовтні цього року, і боюсь навіть в жовтні наступного року. Місцеві вибори на Донбасі, на окупованій частині Донбасу неможливо з однієї причини, тому що упродовж минулих майже 6 років ця наша частина Донбасу інфікована російською агресією і російською пропагандою. Ці люди, умовно кажучи, якщо вони завтра підуть на вибори, 99,9 ви можете сьогодні спрогнозувати результат цих виборів. У цьому і полягає план Путіна. Ці вибори в жовтні цього року можливо провести виключно, якщо йти на виконання плану Путіна. Тому що справжні вибори не по прикладу кримського референдуму 14-го року. От сьогодні, коли нам розказують вибори в жовтні на Донбасі, це так, як проводили в лютому референдум, в лютому 14-го року референдум в Криму, коли під дулами російських зелених чоловічків пішли і 99% сказали, що вони хочуть воз'єднатися з Росією. У цьому і полягає план Путіна, щоб спочатку провести місцеві вибори, а потім, щоб ці люди голосували на парламентських виборах і захопити більшість в українському парламенті, яка змінить курс країни. Тому сьогодні треба говорити не про вибори, а про виведення російських військ, про деокупацію, десепаратизацію, відновлення там життя нормально, відновлення діяльності політичних партій, українського закону, українських засобів масової інформації і українського контролю за кордоном. На все це піде час. Давайте згадаємо навіть після... Вже не згадаємо, тому що зараз просто я просив вас короткий коментар. Після Другої світової війни перші вибори в Німеччині відбулися через 7 років після подолання Гітлера. Усі ці попередні 7 років пішли на денацифікацію Німеччини. Отак має бути на Донбасі.